Вітаю, друзі. Це проект «Політика є». Далі будемо говорити про судову реформу разом із головою Вищої ради правосуддя Андрієм Овсієнко. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Андрію, про необхідність запровадження судової реформи в нашій країні вже синхронно говорять як і українська влада, так і експерти в нашій державі, і міжнародні партнери. Однак вже понад рік у нас не працює Вища кваліфікаційна комісія суддів. От яка ситуація наразі і наскільки це впливає на стан кадрового забезпечення? Насправді, ми вже спілкуючись неодноразово з приводу судової реформи, підкреслювали, що останнє реформування українська судова система перебуває з 2010 року. Остання глибинна реформа нашої судової системи відбулася у 2016 році, коли було прийнято новий закон про судоустрій і статус суддів, було внесено зміни до Конституції щодо правосуддя. У січні 2017 року було прийнято закон про Вищу раду правосуддя. І фактично сформовано нову архітектуру органів суддівського врядування, нові повноваження визначено за такими органами, визначено пріоритетом формування Верховного суду за новою процедурою, визначено процедуру кваліфікаційного оцінювання як обов'язковою умовою набуття та збереження статусу судді за умови успішного проходження такого кваліфікаційного оцінювання. Тобто глибинні докорінні зміни відбулися у 2016 році внаслідок комплексного законодавчого врегулювання. А в 2019 році, як відомо, було прийнято закон про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів, яким припинено повноваження членів Вищої кваліфікаційної комісії. Щодо цього виказала свою позицію і Венеційська комісія, зауваживши, що не може бути припинено у спосіб, не визначений законом, поза конституційним підходом повноваження членів органу суддівського врядування, зокрема, яким була Вища кваліфікаційна комісія. Наслідком цього послугувало те, що вже майже півтора року, як і 5 місяців, якщо бути, мабуть, точним, не працює даний орган. А закон, чинне законодавче регулювання, визначає його обов'язкову участь у процедурах добору суддів, переведення щодо їхньої просування по кар'єрі і багатьох інших процесів. І відповідно це потягнуло за собою наслідок брак кадрів у судовій системі. Цей брак, безумовно, не сформувався, або нестача суддівських кадрів, безумовно, не виникла за один місяць. Вона є наслідком отакого роду радикального законодавчого регулювання з одного боку. Не поповнюються суддівські вакансії, не заповнюються новими суддями. Інший бік цієї проблеми – це те, що відбувається природній процес відтоку суддівських кадрів. Судді йдуть у відставку, звільняються за власним бажанням. Їх звільняє Вища рада правосуддя, в тому числі за вчинення істотних дисциплінарних поступків. Тобто відбувається процес, коли поповнення новими суддями не відбувається, а судді діючі з тих чи інших причин перестають працювати і здійснювати правосуддя. Наслідок цього – погіршення доступу до правосуддя в цілому, оскільки затягується розгляд справ, строки розгляду справ істотно збільшуються, навантаження зростає, відповідно, це відображається і на якості судових проваджень, і на їх тривалості. А це все питання доступу до правосуддя в розумінні конвенції, Європейської конвенції про захист прав людини. Пане Андрію, повертаюся до свого питання, а саме, яка ситуація з суддівськими кадрами і яким чином вдається віднайти баланс, аби, ви вже казали про те, що брак суддівської системи, щоб вирівняти оце навантаження і забезпечити доступ громадян до правосуддя? Дякую за запитання, дуже слушне запитання. На сьогодні існує ситуація, коли, згідно статистики, 1900 суддівських вакансій є незаповненими. В цілому з визначених 7200 з лишнім передбачених штатних посад суддів заповнені на фактично трохи більше, ніж на 2/3. Третина суддівських посад є вакантними, 1900 вакансій. Донедавна ми мали ситуацію, коли 9 суддів взагалі не здійснювали правосуддя, оскільки там або не було жодного судді, або були лише судді, у яких закінчився строк повноважень і вони не могли відправляти правосуддя. На сьогодні існує ситуація, коли в апеляційних судах відчувається гострий брак суддів, неможливість формування повноцінних колегій для розгляду кримінальних проваджень. Це відображається на тривалості перегляду судових рішень суддів першої інстанції. В свою чергу призводить до відтермінування строків набрання чинності судовими рішеннями. І це комплексна проблема, яку Вища рада правосуддя
в умовах відсутності іншого органу Вищої кваліфікаційної комісії вирішує в силу своїх повноважень. До чого зводились виконання нами повноважень щодо наповнення суддівськими кадрами судової системи? За останнім добором, проведеним Вищою кваліфікаційною комісією суддів України у минулому році, Вища рада правосуддя внесла президенту 530 подань щодо призначення суддів. Ці судді склали присягу. Це відбулося, в принципі, в дуже стислі терміни. Це величезна кількість людей, яких Вища рада правосуддя оперативно відпрацювала, внесла президенту подання, президент призначив їх своїми указами, і на сьогодні ці судді здійснюють правосуддя. Але це був останній конкурс, який завершила Вища кваліфікаційна комісія. Нових конкурсних процедур не відбувається. Задля розблокування хоча б частково цієї ситуації Верховна Рада прийняла у червні минулого року закон номер 679, яким на період відсутності повноважного складу Вищої кваліфікаційної комісії наділила окремими повноваженнями Вищу раду правосуддя. Реалізовуючи положення цього закону, Вища рада правосуддя внесла в минулому році 74 подання президенту щодо суддів, які були так звані судді п'ятирічки, у яких у 17-18 роках закінчились повноваження, які впродовж двох і більше років не здійснювали правосуддя. Ми виконали своє конституційне завдання, внесли подання президенту в рамках реалізації повноважень, визначених законом. Законом, яка прийняла Верховна Рада. Законом, який підписав президент. Ми діяли у відповідності до закону. Частково вдалося ліквідувати питання нестачі суддів шляхом відрядження тимчасового судді. Ми впродовж минулого року продовжуємо зараз це робити. Намагаємося збалансувати таким чином суддівське навантаження, аби мати можливість, відрядивши суддю одного або кількох з одного суду, дає невелике навантаження, або це не вплине на доступ до правосуддя, до тих суддів, у яких спостерігається критична ситуація з управленням правосуддя, де на суддю припадає 2 і більше тисяч справ на рік. Тому в рамках визначених законом повноважень ми реалізовуємо свої конституційні функції, намагаємося зберегти існуючий стан речей, принаймні не допустити його погіршення. Але я ще раз наголошу, закон про судоустрій і статус суддів визначає необхідну обов'язкову участь в формуванні суддівського корпусу високопрофесійного, також Вищої кваліфікаційної комісії. Пане Андрію, ви сказали, що до 2016 року реформа суддів, судова реформа фактично перебувала у стадії стагнації. От реанімувалася вона, ще раз повторюся, з 2016 року. Наразі у Верховній Раді перебуває декілька ініціатив, і в тому числі і президентських, стосовно того, як реформувати суддівську систему. І в тому числі там є законопроект щодо відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Однак він досі ще не ухвалений. На вашу думку, чи буде він розглянутий впродовж, давайте візьмемо найближчий місяць, березень? Ну, мабуть, це буде запитання швидше до ваших колег, депутатів народних. Давайте, ваші сподівання. Сподівання є великі не лише у нас, як Вищої ради правосуддя, а й у всієї судової системи, що вдасться прийняти закон, який запустить роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І відлік іде, ну, насправді, на тижні, можливо, на місяць, але питання невідкладності прийняття такого закону є нагальною і вона є очевидною. Я нагадаю, що законопроект взагалі стосовно формування Вищої кваліфікаційної комісії був внесений першочерговим президентом. Це був президентський законопроект. Згодом Верховна Рада його повернула на допрацювання у комітет. Комітет виробив власну позицію щодо бачення того, яким чином має відбуватися процес формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яка в цьому роль міжнародних експертів, Вищої ради правосуддя і багатьох інших моментів. Цей законопроект напрацьований, і я сподіваюся, що він буде внесений до залу і знайде необхідну кількість голосів. І тут головне питання ще – це доброчесність служителів Феміди. Тому що про це говорять дуже багато з Заходу, міжнародних партнерів, із Європейського Союзу, у тому числі ті ж самі перемовини з Міжнародним валютним фондом, напряму пов'язані з розвитком, з реформуванням судової гілки влади. Пане Андрію, на вашу думку, чому все-таки це питання, воно от вже точиться з 2010 року і ніяк не дійде, знаєте, логічного завершення? А яким, на вашу думку, має бути логічне завершення цього питання? Аби наші суди були доброчесними і служили на користь громадян України. Давайте
відштовхуватись від існуючого стану речей. Питання доброчесності як умова або підстава для судової реформи, останньої судової реформи, яка відбулася у 2016 році, а вона почалася шляхом прийняття законів про очищення влади, про відновлення довіри до судової системи у 2014-2015 роках. Тобто цей процес відбувався на протязі з 2014 по 2016 рік. Питання доброчесності дійсно було суспільним запитом, який активно популяризувався і піднімався всіма без виключення суб'єктами політичного життя. Це знайшло відображення у законі про судоустрій і статус суддів кінцевому 14.02, за яким ми сьогодні живемо фактично. Так от, щодо доброчесності. Під час проходження кваліфікаційного оцінювання, під час участі у доборах на посади суддів Верховного суду, Вищого антикорупційного суду, кандидати і судді підтверджували свою доброчесність. 2800 суддів, якщо не помиляюсь в точних цифрах, пройшли кваліфікаційне оцінювання і підтвердили свою доброчесність. Ще 2000 суддів, фактично 2 з лишнім тисячі суддів, не завершили свого кваліфікаційного оцінювання. І цифри, мабуть, засвідчують, що ті судді, які пройшли кваліфікаційне оцінювання, це більше половини фактично від існуючих суддів, які здійснюють правосуддя, показали свою доброчесність. До них, якщо були якісь зауваження або застереження, то вони у встановленому законом порядку перевірились, оцінені були компетентним органом. Пане Андрію, а як відбувається перевірка на доброчесність? Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, перевірка на доброчесність відбувається в рамках кваліфікаційного оцінювання. Приймає в цьому участь громадська рада доброчесності, яка є представником, фактично, рупором суспільства, яке бажає донести своє бачення щодо того чи іншого судді або кандидата на посаду судді, і оцінюється кваліфікаційною комісією. Участь у перевірці судді приймають Національне агентство з питань запобігання корупції, Державна податкова служба, Національне антикорупційне бюро, тобто правоохоронні органи, органи запобігання протидії корупції приймають активну участь у формуванні суддівського досьє, здійснюють відповідні перевірки і дають свої висновки або позиції для Вищої кваліфікаційної комісії, яка оцінює їх в сукупності. Зрозуміло. Пане Андрію, на початок березня запланований з'їзд суддів, на якому мають обрати членів Вищої ради правосуддя. І є такі громадські організації, які проти цього з'їзду. Чим може загрожувати відтермінування даного заходу? Ну, громадські організації мають безумовно право на своє бачення, на свою позицію, на критику, конструктивну чи неконструктивну. Але ми залишимо це поза нашою розмовою. На сьогодні я нагадаю, що Вища рада правосуддя, яка за Конституцією має складатися з 21 члена, працює у складі 17 членів Вищої ради правосуддя. В багатьох питаннях, які стосуються дисциплінарних проваджень, кворум для розгляду і вирішення питання є на межі. Є об'єктивні причини, які можуть обумовити відсутність на роботі члена Вищої ради правосуддя. Це і відпустка, оскільки це всі живі люди, це хвороба, це відрядження і інші причини блокують проведення засідання з розгляду тих чи інших питань, багатьох питань. Нагадаю, що 4 члени Вищої ради правосуддя не були з 2019 року обрані, 2 з них Верховною Радою, 1 від конференції прокурорів і 1 від науковців, наукової спільноти. 2 роки незаповнені вакансії, 4 вакансії з 21 у конституційному органі. У органі, який на сьогодні лишився єдиним органом суддівського врядування. Якщо а чому склалася орган, така ситуація? Ну, це потрібно, мабуть, звернутися за інформацією до тих суб'єктів, які не додали нам відповідних членів Вищої ради правосуддя. Так от, для того, щоб орган був повноважним, має бути не менше 15 членів Вищої ради правосуддя, з яких частина це є судді або судді у відставці. Більша частина це судді або судді у відставці. Необрання ще 4 членів Вищої ради правосуддя упродовж найближчого часу призведе до того, що 15 березня закінчується повноваження у 4 членів Вищої ради правосуддя, в тому числі і у мене, і орган може стати неповноважним. А тоді уявити собі наслідки цього, навіть на короткий період, якщо орган буде неповноважним, ну, дуже просто. Зникне повноважний орган у судовій системі, орган суддівського врядування. Це питання права на відставку судді, це питання захисту суддівської незалежності, це питання того самого відрядження суддів, коли є термінова потреба розблокувати доступ до правосуддя через брак суддів у певному судді і багато інших повноважень.
Перелік повноважень Вищої ради правосуддя є надзвичайно великим з огляду на Конституцію та закон про Вищу раду правосуддя. І для реалізації цих повноважень потрібен повноважний склад органу, потрібен повний склад органу для того, аби ефективно працювати за всіма напрямками визначено якості функції Вищої ради правосуддя. Пане Андрій, повертаючись до вашого питання, яке ви мені поставили стосовно того, яке логічне завершення судової реформи, я згадала, що нещодавно прочитала результати одного з соціологічних досліджень, і за його результатами лише 1,7% українців довіряють нашим судам. Не знаю, наскільки це дослідження було замовлене, або воно було чесним і справедливим, однак цифри невтішні. І для кого ця реформа в першу чергу передбачена, яка планується у нас? Для суддів чи для громадськості? Або ж це все-таки симбіоз? Ну, ваше запитання є дуже об'ємним. Я його поділю, відповідь на нього, на кілька частин. Стосовно соціологічних досліджень. Ну, невтішними є показники довіри до всіх інституцій державних, насправді. І небагато від того показника відійшли інші установи або органи державної влади. Це якщо бути відвертим. Якщо глибше заглибитись в цю проблематику, то ми маємо одне з останніх досліджень Центру Разумкова, який показав, що коли опитувались особи, які принаймні хоча б безпосередньо стикалися із судами, із роботою судів, були учасниками проваджень, чи взагалі перебували у залах судових засідань, то довіра або сприйняття судової системи суддів складає більше 60%. Якщо формувати показник довіри на основі інформації, яка є, походить від засобів масової інформації, від окремих політиків, від окремих громадських діячів, які мають на меті дискредитувати відверто судову систему, то, мабуть, замір такого показника не зовсім є відповідним і відображає існуючий стан речей. Якщо ж казати про відношення тих ставлення тих осіб, які були і стикалися з роботою судів, то цей показник, як показують ті ж самі соціологічні дослідження, є доволі непоганим. Безумовно, є над чим працювати. Безумовно, є в судовій системі проблеми, які викликають роздратування, недовіру, несприйняття. Але це звичайний стан речей. Такі речі відбуваються у всіх сферах суспільного життя. І судова система над цим працювала, працює і буде працювати для викорінення і подолання таких негативних явищ у своєму середовищі. Тому це, мабуть, питання, якщо стосовно довіри, воно має бути сприйнятим комплексно, і не одна точка зору повинна відображати ту позицію, яка панує у плані маніпуляцій громадською думкою. Щодо того, на кого спрямована судова реформа. Судова реформа, як будь-яка інша реформа, має бути спрямована для досягнення позитивного результату. А позитивний результат в розумінні державної влади і її джерела – це позитивний результат для людей, для суспільства, для громадян, які формують цю владу, перед якими влада підзвітна і яким вона має бути підконтрольна. Тому покращення доступу до правосуддя, покращення судових сервісів призведе неодмінно до того, що ставлення громадян і суспільства до судової системи має бути піднято на належний рівень. І не варто забувати, що судова система – це судова влада. Це одна з трьох гілок державної влади. І паплюження або нищення однієї з трьох гілок, безумовно, тягне за собою репутаційні втрати для інших гілок державної влади і для держави в цілому, в тому числі і на міжнародній арені. Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що все-таки те логічне завершення, про яке ми сьогодні говорили, судової системи, воно станеться і станеться у найближчому майбутньому. І всі служителі Феміди будуть діяти відповідно до букви закону, а не в обхід. Я вам дуже дякую за включення. Андрій Осієнко, голова Вищої ради правосуддя, був з нами на зв'язку. Обговорювали про те, як триває судова реформа в нашій країні. Друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі усіх політичних деталей нашої держави. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.